Мне давно хотелось поговорить о нашем городе, о городе Николаеве. И поговорить вот не с бытовой точки зрения, не с каждодневной там, где тротуары, дороги, канализация, все на свете, хотя без этого тоже не обойтись, а посмотреть на свой город со стороны. Со стороны, как будто бы я не житель этого города, как будто бы я сюда приехал в первый раз и думаю, что это за город. Обычно я теперь буду просить это делать вместе со своим хорошим товарищем Валерием Малиной, доктором искусства знания. Валерий, эстетика города. Это вам по зубам. Я буду только, может быть, иногда задавать вопросы, буду с удовольствием вас слушать. И первый вопрос, на который я никак не могу найти ответа. До сих пор. Вроде бы и задумывался, но не могу найти ответа. Ну вот смотри, Николаеву сколько лет? Ну, ближе 200. Ну, вот именно больше 200. Так. Соединенным Штатам Америки сколько лет? Так, больше 200. Одинаково. Почти одинаково. Там 2-3 десятка лет всего лишь. Что там все начиналось с каких-то прерий, с чистого листа, с неизведанных земель. Что у нас здесь начиналось, Потемкин, на пустом месте, в поле, в ковыле. Где-то Америка и где Николаев. Отчего так? Так нам гирше чи краще? Да вот я спросил, а ты как считаешь, что в Америке гирше чи краще? Ні, ну тут йдеться про те, що взагалі взривається змість люди, які здатні чи то спроможні на творення свого. Це люди, які шукають свободу. Свободу і політичну, свободу виробництва, ну будь-яку свободу. В Америку потрапили ті люди, які здатні облаштуватися, і приїхали туди розумні люди, підприємливі, і вони створили те, що створили, але створили з інших, з різних народів. А у нас же кто приехал сюда в начале существования Николаева? Ну, приехали из России, приехали из Украины, так. Приехали... Так, кто они? Беглые, Новороссии. Кто они? Це крестьяне, це матросы, це простой люд, будем ну, так говорить. Ну, кріпаки, які так, так правда само, же, да? Так само, як кріпаки, які втікали від своїх поміщиків, ну і зрештою вони тут поселилися і облаштовували це місце. Ты знаешь эту историю про Николаев, про матросов и две шеренги невест в Николаеве? Не ну, знаю. Я чувствую. Ты чул так, да? Я чувствую такое, да. Ну, вот они как раз, им сказал Потемкин, он вам земля под кораблестроительным заводом, да? Мазанки поставили, все сделали. И эти мазанки у нас в Николаеве до сих пор еще есть. Может, подправленные, может быть, они уже не такие, не те, которые, те, может, и развалились, все-таки же 200 лет. А мазанка, я знаю точно, может простоять и 100 лет, если за ней ухаживать. Вот такой нам достался город. А вот сейчас я смотрю, ну, мне, допустим, тот же Нью-Йорк, там, или Чикаго, или Сан-Франциско, мегаполисы, я смотрю, они действительно, ну, эстетика у них своя, чисто урбанистическая. Но есть такие города, как Николаев, там, в Америке, они просто красавцы. Почему у нас не так? Я там попав в скрутне становище, я не можу збагнути, так мовити, предмет розмови. А чого себе смотреть? Ні, ну йдеться про те, що така ситуація, от у нас така ситуація, можна повертатися в історію. Тут йдеться про те, що ми на цьому етапі ми маємо таке місто. І Америка на цьому етапі має таке місто. Можливо, і не варто, значить, повертатися в історію, шукати причину. Там були козаки, а тут не були, там були рабовласники. А куди ж вертатись? Що ми за люди, от Ніколаївці? Що ми...
Вот давай так, чтобы было понятно и все нормально, да? Ты принес фильм, давай его будем смотреть и комментировать. Название нашей темы – «Эстетика города Николаева». Покажите. Я би хотів звернути увагу, бачите, люди живуть на смітнику, нормально себе почувають. Це люди свободи. Я хотів би звернути увагу на оці шини, які заполонили місто. Я просто був в восторгі, от зараз я в восторгі, від того, що ти сказав про ці шини. Ведь давай подумаем таким образом. Смотри, шина имеет только эстетику техническую, правда же? Когда она новая, когда ее только выпустили, она, наверное, красивая, правда же? Но когда она изношенная, когда она увидела столько грязи, столько дорог, ее пнули несколько раз туда, в эту резину, сапогами, ее, извините, туда, ну ладно, все что угодно делали. И вот это эстетичный облик нашего города. Віктор, ти забув про те, що вона служила інструментом, коли палили шини на Майдані. Так це я ж к этому хотів підвести, розумієте? Значить, це естетика не тільки Николаєва. Якщо на Майдан прийшли шини, значить, це естетика нашої України, не правда ли? Хто-то один раз це придумав. Вот ці шини зараз для мене, це як лебеді, написані на бумагі, на кроватю, над кроватью, ну, можливо, у Міщанській хаті. Можливо, Віктор, можливо, є сенс якраз говорити, коментувати те, що от ми бачимо. Давай. Тут, бачите, настільки місто захаращене і різнобарвне і за інформацією, і, так мовити, семантичною інформацією, і художньою, і естетичною. Ну, і бачите, це ринок, який якби відгороджений від всього того, хто проїжджає повз. Ну, така різнобарвність, перенасиченість інформації і стала причиною того, що люди звикли до одноманітності. Бачиш, одноманітність – це жахливо. Одноманітність сміття, одноманітність навіть, коли ти постав там 100 красунь одноманітні, і ти не будеш звертати увагу, це є потворне. Потворно, тому що воно не гармонійне. Гармонійне повинно поєднуватися на контрасті. На контрасті. Там біле, чорне, високе, низьке, там не будь-яке. Там, де є система. І отут я шукав якраз потворне, як естетичне. Чому? Тому що воно впорядковано. І найголовніше, Віктор Данілович, всі люди звикли до цього. Отож. Ідуть повз, кидають знову, додають до того сміття, до кучі, яке є, і проходять повз, і проходять, і проходять. І чому я хочу ще звернути увагу на те, що в метро ніхто нічого не кидає. Ні опалки, ні папірець. Чому? Тому що там чисто. І от головне не прибирати, а головне не смітити. Як людей ти можеш спонукати то, щоб люди не смітили чи то не ходили на червоне світло. Хіба йти на червоне світло – це не є естетика хамства. Угу. Щоб люди звертали увагу на те, що от таке, це красиво чи ні? Чому я повинен з того боку дивитися? А от я проїжджаю, і в мене є, наприклад, фасад і затилля. В мене є в будинку, де магазин, фасад, супер. А затилля все в сміттях. Зробили у нас в дворі, значить, поставили сміттєві ці контейнери, так. І люди проходять по дорожці, і є фасад. І тут на фасад зробили сміття. Ну це таке, фасад і затилля. Треба говорити про Миколаїв, про фасад і затилля. Коли людина тут нормально, а шия не мита. Я видел эти кадры у себя дома, они находятся в интернете. Ты знаешь, вот сколько ты здесь не снимал, ни разу ты не снял ни одного. Баки мусорные есть, обыкновенного мусорного ящика нет. Я просто помню себя 50 лет назад в Риге. Ну, це, вибачай, оце гараж. Для чого це, вибачайте, було робити гараж, підземний гараж, для того, щоб це була, вибачайте, потвора така. Ну, це, я не знаю, це, от ми ще пристосували як вазони. Ну, опять же, що, опять эти шины? Ну, що це?
Але вони ну, якось заселили, так мовити, наше місто. От партія регіонів. Це ми просто зараз показуємо, говоримо. Ми повинні говорити все-таки. Я хотів, щоб ти говорила о психології горожанина, о психології ніколаївця, о їх мислях. От що, чому це вважається естетичним для багатьох чиновників? От чому? Це вони не вважають за це естетичним, вони поширюють інформацію. І тут в основному поширюють інформацію люди, які щось перепродають чи продають, залучають до роботи чи ще до чогось. Це обмін інформацією. У нас, вибачайте, газети ж ніхто не читає, а обмін інформацією приходять по ось. Вон слово «файно». Ну, «файно». Це чисто, не чисто, це ж не Україна, не южноукраїнське слово, правда? Ну, воно може бути файно, ні, це наше українське слово, так, файно, польське, файно, так, це наше. Ну, це така ситуація, бачите. Ніколи в житті я не працював на телевізії, ніколи не знімав мусорний ящик, я уходив від цього. А тепер от виходить, що я і з цим соприкоснувся. Тут йдеться не те, що ти знімаєш, ти знімаєш систему. Якщо, вибачаєте, два ящика знімав, це вже, вибачаєте, погано. А якщо ти 100 ящиків зняв, то вже є система, вже вони ж різні. І ти ж відчуваєш закономірності. І ти відчуваєш, я відчуваю, наприклад, якось задоволення від того, що я це спостерігаю. Не тому, що воно красиве, а тому, що воно потворне. І воно впорядковане таким чином, що я сприймаю як елемент цілого. Тобто Миколаїв без цього не може існувати. Вже не Миколаїв. Ну подивися, так. Да. Вже не Миколаїв. Тут є як настільки от розкидано це все. Ну хто це? Оце клеї. Де обмінюється інформація? Це обмін інформації. Слава Богу, читати вміють. А от і лебеді, пожалуйста. От вони, я о них тільки говорив. Так, да, да. Ну от бачите, розфарбовані ці шини. Ну дітки ж бігають з іншого боку. А як пристосуватися? Ну, немає ж у нас, вибачайте, коштів, ресурсів для того, щоб якимось чином, щоб дітки бігали там і не... Ну, вони там можуть і, значить, якимось чином... Ні, ну побігати, да ладно, Бог з ним, пусть бігають. Ну, а з шини на шину. Ну, якщо шини беруть і в клумбу, вон ростуть оттуда деревья, то хто-то вважає, що це красиво. Хто-то ж посчитав, що це красиво на Флотському бульварі, вот это огромний білий уродливий цветок. А он же торчить, його что-то поставил. Кто-то поставил возле дома художников, в наказание, наверное, нашим художникам. Поставил ну, вот там, на Садовый угол и проспекта центрального. Там вот такие уродливые какие-то, вроде бы из корней что-то сделано, вроде поднародное, но оно ж просто уродливое. Ну, найстрашніше ж не знаю, что то людина дурень, а дурень с инициативою. Вот, оце найстрашніше. Ну, хоче людина, ну, вважає, що це красиво. У нас у дворі. Ну, от людина хоче, щоб було красиво, але щоб і машини не заїжджали. Оце, я кажу, кишеня така, щоб машина, ну, там швидка допомога, іноді таксі. Ні, поставили шини, і в машину не заїжджає. Так, розумієш? От коли ти це знімав, який ящик? От, пожалуйста, це ж оттуда. Розкрашене, розписане, корні, все на світі. Тобто, кожен, кому не лень, несет свою эстетику, а настоящую эстетику, настоящую городскую красоту могут нести только очень малое количество людей, которые наши... Ну, ты правильно. Правда же? Повинні бути спеціалісти, вибачайте, предметне середовище. Ти спочатку наведи порядок у своїй квартирі. Наведи порядок балкону, щоб ти не кидав з балкону оці, значить, опалки. Ти наведи, вибачайте, порядок у своєму під'їзді, у дворі, а потім уже виходь на це середовище. А з іншого боку, це ж і наше середовище. Наші двір виходять на вулицю, наші двори виходять в місто. І я йду через двір, це моє місто. І що я бачу, те бачу. І ми іншого сьогодні не можемо, значить, зрозуміти. Тут головне для, я не знаю, для керівництва міста, для громадських організацій, все-таки спонукати людей, щоб люди не смітили. А ну, з іншого боку, перше, щоб прибирали. Прибирали і, вибачають, якимось чином, щоб впорядковували це сміття. Слава Богу, у нас не Львів, от, слава Богу, вивозять сміття. Але ми звикли. Це те, що я говорив і зараз хочу повторити, люди звикли.
звикли до цього порядку. Ну, самі ж вони і придумали, самі ж кетом. Ну, от раз навсегда, от я ж говорю, в Ригі 50 лет назад, от така ж брусчатка, як і у нас. Миле, утром бачив, милі з милом. Мусорні ящики не тільки на кожному углу, ні, вони на стінах отак от приклеєні. І дирочка там, і це там є. Віктор, можна сказати, можна зробити висновок, чому там так? Чому? Тому що в Ризі живуть литовці, а тут ми живемо. А тут ми живемо. Чому в Америці так багато? Американці живуть. А ми тут, поки ми себе не перебудуємо, ми, колеги, не змінимося. Ми повинні себе перебудувати. Не ходіть на червоне світло, не крадіть, не беріть хабарі. Ну, все. І головне, не ругайте мера міста, який старається все, що угодно робити. Це ж трудно понять, що мер же города не возьме, от якщо нарисована та вивіска от, висить, да? Подходить і бере ту вивіску і згибає. Отак от. От перше і останнє, теж не знаю відповіді. Откуда береться вандалізм? Откуда? Ну, я отут колись от естетика хамства написав, ну, ще в 2000 році в журнал «Горожанин», і, до речі, я переклав з української мови на російську мову. Так, ну от естетика. Йде ще от фільм, давай далі. Це просто паралельно. Откуда береться вандалізм? Чому є вандали? Чому? Тому що є індивідуальності. От є людина, яка вважає, що оце непорядок. І вона щось зруйнує. Їй не подобається цій людині, як цвіте катальпа. От красиве дерево, знаєш, да? Так. Катальпа, так. Листя, красиво все пахне. Ну, не подобається, вона бере і ламає. А чому їм не подобається? Ну вона інша конструкція. Людини, так? Да? Людина психологічна. А що ж ти не робиш з цим? Та нічого не зробиш. Ну як це нічого не зробиш? Ну повинні бути вандали. Для того, щоб, вибачайте, були якби миротворці, для того, щоб були творці. Вандали повинні існувати для того, щоб хоча б заперечувати вандалізм. Щоб контрапункт був, ну, так? Ну так. Ну так само, як і зло, воно ж проявляється на тлі добра. Чи добро проявляється на тлі. Не буде зла, не буде і добра. Оце все в опозиції. Не буде зрадників і не буде, вибачайте, я знаю, там, що зрадництво не буде, я знаю, тому не буде праведників. Все будується на... Але я хотів, щоб не забув, так. Хотів ось про що сказати. От ми зараз якби в Європі, і ми звинувачуємо людей, які, ну, там, позбавляють життя, чи вбивають собаку, яка покусала, чи щека, ну, дали там термін, там, 6 місяців, чи там рік йому. І тут я приходжу на базар приходжу, і бачу свинячі голови, коров'ячі голови, і ну, як можна так, вибачаєте, за собаку ти даєш 13, а тут для тисячі людей і оця голова свиняча там лежить, чи там коров'яча, чи ще. Розумієш? А це з одного боку. А з іншого боку є собачки. У тебе є собачка. Ти виводиш цю собачку, а всі країни в Європі що роблять? Самочок. А вона ж собачку вивела, вона пісі каки і залишила. І тут діти, пісочок, і все, воно, ніхто, вибачає, все. Загадали Миколаєва цими собаками і котами. Так, загадали. Небольшое отступление. Вот, вот вижу перед собой, да, вот у нас на рынке, вот такая собака, ну сколько там, я не знаю, вот такой вышины. Угу. Совсем небольшая, да? Так. И свистнула на рынке эту вот свинячью голову. Ты просто вспомнился. И взяла в рота и тягне. Ага. Тягне, выбегает. А голова все, голова у свиньи больше, чем у нее. И она бросит. Все же треба було знати. Бросит и дальше, отдохнет и дальше тянет. Так оце ж я не знаю, оце ж, мабуть, і проявляється оце естетичне, коли ти бачиш, що ці, ну, парадокси життя. За одне, вибачайте, дають тобі термін, а з іншого боку, бачиш, значить, що тобі зробило те? Та теля, чи там той зайчик, чи та курочка. Ну, що вона тобі зробила? Чого ти позбавив життя? Ну, так,
так ланцюг харчовий облаштований, що ми повинні поїдати м'яс. Так тоді, вибачайте, не сади до допору цієї людини, яка, вибачайте, якимось чином та позбавила життя собаки, яка покусала її дітей. Я недаром ми не розвиваємо ту тему, а жалко, що є таке поняття, от ті люди, які можуть займатися в місті естетикою, і будемо говорити так, всі остальні. Вот каждый имеет право на свое мнение. Пожалуйста. Но когда свое мнение оно считает, что это окончательно и правильно, вот тогда вот это появляется то, что мы видели. В этом даже можно ошибаться, люди умные, интеллектуальные, какие угодно. Он тоже думает, что только такое вот мнение. И будь здоров, и больше ничего. Как-то недаром же и придумано там где-то, вот это какое-то рада в городе, выбирают туда самых интересных, самых хороших людей, которые работают там не за то, чтобы свистнуть деньги, а работают за то, чтобы в городе было красиво, эстетично и хорошо каждому горожанину. От самого главного, у нас же этого нет. Ну ти випередив мене. От ти, бачиш, ти випереджаєш мене. Чому? Тому що я не знаю, що я, ну я не знаю. Ну, ніби єдиний доктор мистецтвознавства. Так. Так. В Херсоні нема, в Чернівцях нема. Немає. Ну мало докторів мистецтвознавства. Мене ніколи. За скільки років не запрошено ніякі ради, не поради, нічого. Я не можу опублікувати свою статтю сьогодні, 20 років в Миколаєві. Чому? Тому що в мене україномовні статті, газети всі російськомовні. І вони не беруть, тому що в них є підписчики, читачі російськомовні. І тому я не думаю, що мене, я міг би щось таке сказати, але я міг би висловитися з приводу чогось, і, можливо, вони так зробили, а, можливо, так, як я запропонував. Я не знаю, але треба залучати, якщо я доктор мистецтвознавства, значить, залучай мене до оцієї проблематики естетики, чи, я знаю, чи там художнього формування художнього образу міста, і щоб я міг щось сказати, або дозволь мені виступити. Ну що ж це таке, я, вибачайте, не можу друкувати за часів незалежності українською мовою в Миколаєві і перекладаюся в гаражані на російську мову. І то взяв цю статтю, а газету ж мене не брали. І не беруть 49, вибачайте, російськомовних видань і всього дві україномовні газети. Дві. От звідси, можливо, і є ося, з'являється, я не знаю, нерозуміння, нелюбов, значить, наших миколаївців до Миколаєва як українського міста, південноукраїнське місто. Це не Южна Росія. Це не Южна Росія, але і, допустим, і не Львов, і не Западна Україна. Безумовно. Це ж у нас совершенно своє поняття. Безумовно. Я розумію, я за той закон, о котором сейчас идет речь по мові, по языку, то, что надо, чтобы уже с пятого класса, надо, чтобы детки действительно, чтобы все знали украинскую мову. Но от Советского Союза нам достался вот такой завезен, который сейчас сидит и говорит по-русски, потому что он грамотно украинский не скажет. Справа хіба в тому, что ты можешь больше украинец російськомовний, аніж україномовні у нас є, вибачайте, зрадники, які українською мовою, але служать, вибачайте, Кремлю. То справа не в тому, якою ти мовою розмовляєш. Я це сказав тому, що я не можу висловитися, а не з приводу, що я висловлююся українською, я з приводу естетики, як ми ж поговорили про естетику, про місто. От. Я не можу висловитися, а я пишу так. І вся проблема, виявляється, от в цьому. Ну от саме, пожалуй, що для Миколаєва, саме таке сверхнеестетичне, крім тих шин, о яких ти говорив, це от киоски, загромождение всех этих вещей. Это просто, это вот рынок, это не чрево Парижа, которое было раньше, не правда ли? Это просто неуважение к свободе человеку, к личности, ко всему на свете. Почему оно так происходит? Опять-таки, из-за денег. Хорошее слово придумал, не придумал, оно есть. Охлократия. Она везде. И внизу,
і наверху не правди. Ну так, знаєш, так мислять раби, аби сьогодні вкрасти, аби сьогодні наїстися, аби сьогодні. Дуже рідко хтось з людей мислить, що буде завтра, післязавтра, через 10 років. Ну, якби ми, знаєш, так мислили, ми б думали про те, що сьогодні не треба, ну, скажімо, от прийняли закон про те, що зменшити швидкість 50 кілометрів. Тоді буде всі затори по 2 години. Треба дороги робити, пане. От, дороги я треба розумію. Робити. Давай ми закінчимо цей розговор в цій передачі. Знаєш чим? Я недавно був в Херсоні, кілька днів, да? Посмотрів там. Тут точно таким же образом. І коли я приїхав сюди, в Ніколаїв, заехал на проспект Центральный, и солнце было как раз мне в лицо нашей машине, да, и я увидел, какой красивый город Николаев. Честное слово. Спасибо, что пришел. Будем с тобой говорить теперь только о хорошем. Ладно? Спасибо, так. До свидания. Да. До свидания.